Станом на 1 червня з водойм області вилучено 380 заборонених знарядь вилову, понад 2 тонни 300 кілограмів незаконно здобутої риби. Браконьєри завдали збитків рибному господарству України більш ніж на 131 тисячу гривень, каже головний спеціаліст відділу іхтіології Державного рибного агентства у Запорізькій області Максим Бронзюк. Вилучені заборонені знаряддя лову зберігаються на складі територіального управління рибоохорони до ухвали суду. Сітки, павуки, доріжки, драч, тобто саме метод лову, методом багріння. Забороняється вилов риби за допомогою масового знищення, а саме електроструму, так звані електровудки. І варто нагадати, що за використання електровудки можливе відкриття кримінального провадження. Нещодавно, 25 травня, було викрито двоє правопорушників, які в акваторії Каховського водосховища знищували водні біоресурси за допомогою електровудки. У такий спосіб вони добули 25 кілограмів сазана. Тут ви бачите так званий драч. Це суто браконьєрське знаряддя лову, яке використовується для підбагрення риби і вилов її, незаконний вилов в місцях масової концентрації. До 80-90% підбагреної риби потім гине вже на дні водойми, де розкладається, звісно, та засміщує навколишнє середовище. Дане заборонене знаряддя лову використовується правопорушниками на мілководдях, особливо пізньої весни, тобто наприкінці травня-червня, коли, наприклад, такі види риб, як короб, виходять на мілководдя на нерест. Цьогоріч через прохолодну весну нерест пізній, каже Максим Бронзюк. Нерест, наприклад, плітки розпочався на 2 тижні пізніше від середніх багаторічних. Так, цього року нерест плітки розпочався 21 квітня та завершився вже 26-го. Нерест більш пізні нерестуючих видів риб відбувся майже одночасно. Наразі в червні ще продовжують нерестувати такі види риб, як короб, сом та судак. Нагадаємо, весняно-літня нерестова заборона на головних водоймах Запорізької області розпочалась з 1 квітня. На Дніпровському водосховищі обмеження триватимуть до 10 червня, на Каховському – до 18 червня. 30 травня закінчилася заборона на риболовлю у руслах річок із затоками. За словами Максима Бронзюка, в акваторії Каховського водосховища рибоохоронці облаштували 500 штучних нерестовищ для поліпшення умов нересту видів риб, яка розмножується природним шляхом. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.